О 8 годині 55 хвилин на телефон служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у дитячому садку Струмочок, що у місті Слов'янськ, сталася пожежа. За вказаною адресою негайно виїхали чергові відділення за підвищеним номером виклику. Рятувальники, які першими прибули на місце події, з'ясували, що сталося коротке замикання електромережі в електрощитовій на першому поверсі. Задимлення відбулося ось в цьому коробі. Він був опломбований, це пломби не наші, а електромережі. І є пожежна сигналізація. Вона спрацювала і почалася евакуація. Вихователька однієї із груп, садочку Тетяна, каже, з приміщення дітей виводили згідно плану евакуації при пожежі. Діти сіли снідати, і ми почули хлопок. Швиденько всі піднялися, вдягнулися, побачили, що мигає вихід, сигналізація. І ми швиденько вдяглися і вийшли на свій вихід евакуаційний. Сьогодні було 46 дітей, 15 дорослих, ніхто не розгубився, спрацювали всі добре, пожежні зафіксували задимленість. Засобів пожежогасіння не використовували, тому що, наголошую ще раз, пожежі не було. Було задимлення. У садочку загиблих та травмованих немає. З 10-ї ранку у щитовій працює електрик відділу освіти. Юрій каже, поплавилися дроти біля лічильника. Просто треба все почистити тут. Ремонтні роботи електромережі у дитячому садочку Струмочок завершать сьогодні. Надія Задорожня, Артем Степанов, Євген Єжов. Новини на Суспільному.